Масляна – це смачне й неймовірно ситне свято, яке триває цілих 7 днів і припадає воно на останній тиждень лютого. Перед майбутнім постом в масляний тиждень панує достаток найрізноманітніших смаколиків, головними з яких є традиційно млинці. Саме рум'яні млинці своєю круглою формою і досі асоціюються у людей із сонцем. В народі у це свято смажать млинці та влаштовують гамірні веселі заходи, мета якого і в давнину, і тепер полягає в тому, щоб розбудити весну і з честю провести зиму. Масляну святкували біля Центру дитячої та юнацької творчості його вихованці. Як завжди, влаштували феєричне гуляння, де зустрічалися зима з весною. Хлопчики, дівчатка, щасливі будьте. Через рік я знову свою вам казку принесу зимову. Чекайте мене. Зачекайте, зачекайте. Нехай зима залишається з нами. Дозволяємо? Дозволяємо! Також вже традиційно спалювали опудало зими, влаштовували ігри, забави, а ще з апетитом смакували головну страву дня – млинці. У Центрі дитячої та юнацької творчості відроджують та популяризують давні українські традиції, тому на це свято напекли різних млинців, якими пригощали всіх бажаючих, а ще були конкурси з поїдання млинців.